П'ятниця 13-го – день неприємностей, день невезіння та день, коли початок чогось нового може супроводжуватися провалом. Як тільки не називали цю зловісну п'ятницю. Сьогодні ми спитаємо у наших народних експертів, чи вірять вони в забобони та магічні дати, на які прикмети звертають увагу, а які вже давно не актуальні. В прикмети? Вірю. А в які саме? І в кішку, і в відра. Усе. Ну, смотрите, в магічну дату не вірю. Верю в магические безмозглых соседей. Вот в это верю. А тут каждая пятница может быть 13-я. Даже вторник 24 февраля. Я не помню, какой это был день, но... Четверг. Вот, видите, четверг. Четверг 24 февраля. Вот это где магическое число. Например, если что-то забыла, вертаешься до дома, то тогда так, верю. Что треба три раза в зеркало подивиться, чтобы пощастило. А что пятница 13-я, знаете? Да. А верите? Да. А чому? Гарний день. Гарний день? А да. Кажуть, що навпаки невезіння. Як у вас це працює? Ні, неправда. Гарний день. Я сама вчитель. Я на пенсії зараз. І я давала відкритий урок п'ятницю 13 числа. Супер урок. Всі були щасливі. Так що п'ятниця 13 – це щасливий день. Ні, це все предрассудки. Вірити треба тільки в своє нутро і в свою інтуїцію. А все остальное приложится. Для меня, например, она счастливая. А что, трапляются какие-то счастливые події у вас 5-13, чья костя? Нет, просто 13 число для меня счастливое. Больше мне везет 13 числа, и что-то исполняется, какие-то желания мои. Больше, мабуть, працюю, что это пятница. Тобто, навпаки, это радостный день, это классно, так? Так, это закінчення рабочей недели, так что... Є можливість погуляти з дітками. Прикмети? Скоріше так, ніж ні. А в які вірите? Напевно, про чорну кішку. Ну, таке самого банального. А якщо раптом трапляється чорна кішка вам на дорозі, ви обходите чи що ви робите? Ні, я нічого не роблю, але це, напевно, десь на підсвідомому рівні десь там відклалося. П'ятниця 13-го сьогодні, знаєте що? Знаю, ну і що? Вам все одно, так? Абсолютно. А що порадити молоді або людям, які вірять в прикмети? Треба думати про хороше, вірити в себе, а не в забобони. З дому і вирішив повернутися, треба в зеркало подивитися. Ну, такі народні. А чи впливають вони на день, якщо от не зробити такий ритуал такий? Ну, ми ж всі люди, нас як зацепили, що така є прикмета, і ми повторюємо раз за разом. Ну, буває так, що повернувся і не глянув в зеркало. І нічого страшного не трапилося. Метеорит не упав, і міна не взорвалася, так що нормально. Ну, всі ми діти в душі, навіть якщо взрослі. Тому трошки треба, але в основному треба вірити в себе, в країну, в ЗСУ, в президента, в перемогу.